Перша гучна справа проти бурштинової мафії. У травні почнеться судовий процес проти заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика. Слідство запевняє, доказів його провини достатньо. Генпрокурор Луценко навіть заявив, що після арешту підлеглого кришування нелегального видобутку бурштину прокурорами припинилося. Подробиці далі в матеріалі. Блокпост у Клесові. Він з'явився тут на початку квітня. Шлагбаум – український прапор. На чергуванні не військові, не нацгвардії, навіть не поліція. У ріжки на так зване болото нікого не пускали. За даними поліції, щодня тут працюють близько півсотні мотопомп. Ми першими дізнались про блокпости. І тільки після того, як розповіли про це в одному з випусків, його прибрали. Цій мафії був нанесений удар, але вона далеко не ліквідована. Те, що я нещодавно бачив своїми очима на фотографіях, ви бачите, блокпости вже встановлюють нелегальні видобувачі бурштину. Свої блокпости, і поліція тільки після дзвінка з прокуратури, що сюди виїжджає, мене абсолютно не влаштовує. Поставити блокпост, перекривати трасу за те, що взяли одного з бригадирів під кришою одної з політичних фракцій обласної ради, це ще не... Це ставить нам дуже серйозне запитання до діяльності всього правоохоронного блоку. Завданий по бурштиновій мафії удар – це гучні торішні затримання. Головний фігурант – заступник прокурора Андрій Боровик. Справа вже через місяць буде в суді. Розслідування завершене, запевняє генпрокурор. Я вважаю, що пан Боровик і був цією верхівкою айсберга на момент його арешту. Під час допитів він одного разу заявив, що його замовили більш високопоставлені мафіозі, але на запитання слідчого він не надав жодної інформації, жодного прізвища. 70 томів кримінальної справи, 180 обшуків, вилучено 160 тисяч доларів і 4 тисячі євро, тисячі гривень і білоруських рублів, золото, зброю. Затримані бригадири, старателі, правоохоронці. Але за ґратами усього двоє – колишній заступник прокурора області Андрій Боровик і колишній керівник Сернецької прокуратури Вадим Топольський. Решта пішли на співпрацю зі слідством. Їх відпустили. Дружина Топольського наполягає, чоловік у Лук'янівському СІЗО, тому що відмовився визнати провину і домовлятися. Немає ні предмету злочин, немає ні фіксації. До Вадима неодноразово підходили і казали, давай нам покази, які нам потрібні, і ти через три дня будеш вдома. Угоду пропонують, визнавай будь-яку статтю, одну із статей, і давай покази на Боровика. Очільника ГПУ Тетяна чекає у холі Рівненської прокуратури. Хоче запитати, чому її чоловік за ґратами. Військова прокуратура захищає бурштинокопачів, які дійсно нелегально видобували це. А своїх працівників прокуратури, які боролися з цим всім, вони закривають. Ну, Сходочка, можна дізнатися? Можна. А якщо на нього є покази цих копачів, що вони йому здавали щоденним здобом? Немає показів. Я бачила, адвокати всі покази бачать. Хіба що вони появляться? Якимось дивним чином, так як все дивним чином там робиться. Юрій Луценко обіцяє в усьому розібратися і заявляє, напругу на бурштиновому фронті зніме постанова уряду про рекультивацію. Документ передбачає, що два держпідприємства – «Бурштин України» і «Укрбурштин» – зможуть добувати камінь на пошкоджених землях і залучати місцевих жителів. Але це у планах. А поки що незаконний видобуток бурштину йде повним ходом. І керують цим бізнесом, на думку Генпрокуратури, не силовики – а виключно місцева влада і бандити. Ольга Клюєва, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер».